Вітаю, шановні друзі! Наш лекційний цикл триває. Я перепрошую за те, що фонова картинка зараз не така атмосферна, яка була на попередніх наших зустрічах. Але ж картинка то не є головне. Головним завжди є зміст. А зміст нашої сьогоднішньої бесіди – типи темпераменту та педагогічний підхід до них. І почну одразу з гамлетівського питання. Навіщо це треба нам, піаністам, педагогам? Адже це, здавалося б, суто психологічна тема. І відповідь полягає в тому, що побутове трактування змісту поняття темперамент наближається до того, що темперамент трактується як синонім слова характер. Тобто, говорячи темперамент, мають на увазі певні набуті риси характеру особистості. Але точне наукове значення цього слова полягає в тому, що тип темпераменту – це не набутий, а це вроджений комплекс рис реакції нервової системи. Це, власне, є характеристика взаємодії нервової системи організму з навколишнім світом. Зрозуміло, що ці два параметри утворюють чотири комбінації, де активний, стабільний темперамент – це те, що ми звемо сангвініком. Активний, нестабільний – це холірик. Пасивний, стабільний – це флегматик. І пасивний, нестабільний – це меланхолік. Я ще раз наголошую на тому, що це не є риси характеру. Це може бути базою характеру, на який характер будується та потім відзеркалює певні її якості, чи навпаки навіть суперечить їм. Але це не характер, це не психологічна, це фізіологічна характеристика, тобто вроджена. Ми, музиканти, любимо говорити про вроджені характеристики, перш за все, маючи на увазі талант. Ми любимо говорити, що ось Бог дав або не дав, і талант є, або його немає, і це як дитина народилася, так воно вже і буде, нічого з тим не вдієш. І це не дуже правильно або дуже неправильно. А, власне, єдина вроджена характеристика, з якою ми маємо насправді справу, це типи темпераменту. Це характеристика реакцій нервової системи. Риси характеру можуть суперечити тим рисам, яких найчастіше являє себе тип темпераменту. Це пов'язано із гегемонією активних та стабільних типів поведінки. Ця гегемонія спостерігається як у тваринному, дарвінівському світі, так і в людському суспільстві з певними досить значними відхиленнями та особливостями. Власне, в дарвінівському світі виживають організми майже винятково активні та стабільні. Тобто, безумовні лідери гонки на виживання – це сангвініки в дарвінівському світі. Це різні цифри називають в різних дослідах, але близько 80%. На другому місці стабільні, неактивні, тобто флегматики. Це близько, якщо не помиляюсь, 15%.
чи десь так. Тобто, гарантією виживання в дарвінівському світі є стабільність. Не активність, а стабільність. А стабільність – це, власне, витривалість. Нестабільність – це втомлюваність. Той, хто довго зберігає стан збудження, той і, власне, перемагає. В людському світі, звісно, ця пряма залежність зникає. Вона опосередковується дуже складними, багатоярусними комплексами соціальної взаємодії. Але в людському світі на перший план висувається саме активність як запорука лідерства в колективі. І як запорука взагалі соціального гарного тону, кумільфу. І цей гарний тон формують сангвініки. Наш соціальний світ сангвіністичний. І через це всі інші темпераменти тією чи іншою мірою мусять мімікрувати під сангвініків. Ця класифікація частково збігається з термінами, які ми дуже часто вживаємо – екстраверт та інтроверт. Екстраверт – це, звісно, активний темперамент, це сангвінік або холерик. Наш світ екстравертивний. На екстраверсії зав'язане все спілкування, тобто уся ділова структура, уся структура суспільної взаємодії. А оскільки саме сангвініки можуть бути екстравертом найдовший час, саме тому наш світ є сангвіністичним, і всі інші темпераменти де-інде, коли це необхідно, коли без цього не можна обійтися, мусять вдавати з себе сангвініків, і я в тому числі. Адже бути собою, являти свій тип темпераменту в багатьох суспільних ситуаціях просто неможливо. В багатьох, але не в мистецтві. Адже мистецтво – це є не лише світ суспільства, а це є компроміс між суспільством та мрією, між уявним та віртуальним світом, світом фантазії. І саме в мистецтві ті типи темпераменту, які програють в гонитві за виживання в дарвінівському світі і досить часто програють в її аналогу в соціальному світі, саме тут вони компенсують свій програш і дуже часто виходять у першість, у лідерство. Це меланхоліки та холерики. Але, звісно, і тут немає жодної прямої залежності, як її взагалі не може бути у будь-якій складній системі. А я вам нагадаю, що будь-яка тема, яка стосується гуманітарних дисциплін, взагалі людини з будь-якого боку, це складна система. А що таке складна система? Це система, яка складається із певної кількості підсистем, які також складаються, в свою чергу, з певної кількості підсистем або можуть складатися. І взаємодія між системами на різних рівнях не пряма, а опосередкована. І саме таку взаємодію ми і вивчаємо з вами і у цьому лекційному циклі, і в будь-якому предметі, будь-якій дисципліні, що стосується людини. А тепер повернемось до наших реалій, до нашої педагогічної практики і змоделюємо ситуації спілкування із представниками різних типів темпераменту. Ось до нас у клас заходить новий учень. Звісно, ми звикли тримати ініціативу уроку. Ми звикли до того, що учень, можливо, ніяко віє, чи боїться, чи йому якось незручно, а ваша задача
зробити так, щоб йому стало зручно, зацікавити його, і для цього треба попрацювати трохи двигуном, або не трохи. Але уявіть собі, що ось учень входить або не входить, а вбігає до вас в клас, і за кілька хвилин ви розумієте, що не можете вставити жодного слова. Або він одразу сідає грати, і ви розумієте, що ви не можете ані зупинити його, ані зробити якесь зауваження. І ваша присутність на уроці зводиться до ролі безпомічного спостерігача. В цьому разі ви маєте справу, як вже зрозуміло, з холериком. Або інколи з сангвініком, і це буде зрозуміло, якщо ваш учень, скажімо, на певній хвилині уроку чи засумує, чи образиться незрозуміло на що, чи заплаче, чи якось іншим чином покаже зниження свого тонусу. А якщо не покаже, якщо буде перти вперед, наче бульдозер, і якщо тонус лише зростатиме, зрозуміло, що це сангвінік. А уявімо собі дитину, яка до вас входить і зупиняється на порозі. Ви йому привітно посміхаєтесь, ви щось говорите, аби заохотити його хоча б зайти, саме підходите до нього, а він заткує і на вас не дивиться. І потім ви якось доводите його до рояля, усаджуєте, і починається музикування, яке триває, ну скажімо, три ноти. Після цього дитина зупиняється, сумно зітхає і плаче. Але до тих пір, доки ви випадково чи не випадково не заграєте його улюблену пісню чи улюблену п'єсу, якщо він щось грав, тоді він оживає, він починає вам підспівувати, підігрувати, і вже він захоплений, начебто перед вами інша дитина. Це меланхолія. Або ж на нього не діє ніяка улюблена п'єса, ніяка улюблена музика, а ви заводите якусь розмову про музику. І раптом дитина виявляє зацікавленість і починає аналіз, починає розбирати на гвинтики, наче конструктор, тему, яку ви з ним обговорюєте. І, звісно, що досвідчений педагог зможе переключити увагу такої дитини, скажімо, на те, як збудована музика. Наприклад, на музичну форму або на закономірності нотного письма. Багато є варіантів. Це флегматик. І мабуть, це риторичне питання, а вже ж у всіх цих випадках ви маєте діяти зовсім по-різному. Не тому, що це якийсь вищий пілотаж педагогіки, а просто для того, щоб мати можливість встановити простий контакт, базовий контакт. А в чому головним чином мають виражатися дії педагога? Звісно ж, спілкування в розмові, але ж ми викладачі музики, ми не викладачі слів. Все ж таки, гамбурзький рахунок – це те, що ми робимо в музиці. Отже, в чому, в яких музичних діях має відбуватися наша реакція на різні типи темпераменту? Я, власне, зараз переформулював питання, з якого почав. Навіщо нам знати про типи темпераменту? Як до нас стосується ця тема? Це питання насправді звучить, як ми маємо реагувати через спільне музикування на особливості темпераменту учня. І зрозуміло, що ці реакції мають виражатися у двох речах. Перша – це репертуар. Адже у кожного темпераменту є свої вроджені
слабкі та сильні сторони. І це потрібно ураховувати, створюючи, так би мовити, репертуар плюс, тобто той репертуар, в якому учень може себе гарно розкрити та показати, та репертуар мінус, тобто такі твори, де учень може навчитися чогось, чого ще не вміє або навіть, як здається, не може. Це перша річ, а друга – це тип процесу вашої взаємодії з учнем під час уроку. Те, яким чином, якими словами, в якому темпі, яким тоном і так далі, і таке інше, як ви реагуєте на гру учня. І мається на увазі не лише емоційне забарвлення вашої реакції, або ж навіть не лише якісь психологічні її якості, а мається на увазі, власне, тип самої реакції, коли ви щось пробачите одному типу темпераменту, не пробачите іншому. Коли ви будете розуміти, що ось у цього учня ця помилка є показовою, її не можна минати, а у цього ні, це випадковість, на це можна заплющити очі. Тобто тип темпераменту дуже значній мірі визначає фокус викладацької уваги. І, відповідно, зрозуміло, яку роль відіграє діагностування темпераменту, правильне діагностування з найперших зустрічей, знайомства із учнем. І тут я буду суперечити сам собі, ось щойно я сказав, як це важливо, правильне діагностування, а зараз скажу, пораджу педагогам, аби вони не циклилися на конкретних ярликах. Ось цей холерік, а ось цей меланхолік, ось Вася флегматик, а Марічка вона сангвінік. Бо будь-які ярлики – це шори, які заважають нам поглиблювати, вдосконалювати наш контакт із учнем. Не треба навішувати ярлики, а треба просто уявити собі і постійно оновлювати тип оптимальної взаємодії з даним учнем. При цьому розуміючи, що ось цей учень схильний до того, не схильний до того, з ним краще ось так, а оцього краще з ним не робити. І, мабуть, ймовірно, він, скажімо, сангвінік, чи ймовірно, меланхолік. І я раджу дотримуватися ось такого погляду в рамках ймовірності, без остаточних ярликів. А тепер розглянемо два практичних аспекти нашої теми, тобто взаємодію педагога з учнями різних темпераментів безпосередньо в процесі уроку та педагогічний репертуар. Можна сказати, що учні різних темпераментів сприймають одні ті самі слова, які ви їм говорите, по-різному. Ці слова для кожного з них є різною мовою, що несе різний зміст. Тому у кожному з чотирьох випадків слід продумати певну стратегію, яка дозволить порозуміння між вами та учнем даного темпераменту. Скажімо, сангвініки дуже ініціативні та енергійні, і типова їхня риса, вони досить часто погано сприймають вказівки. Вони прагнуть бути лідерами і виявляють схильність до конкуренції із вчителем. І в лідерстві, в ініціативі, в
самостійності, до якої дуже схильні сангвініки, немає насправді нічого поганого. Саме ці якості, більш того, треба культивувати у учнів. Але, звісно, якщо учень не буде спрямований педагогом, його самостійність може завести його бозна куди. І роль педагога в спілкуванні з сангвініком саме і стосується спрямування у правильному напрямку зусиль учня. І найефективніший спосіб такої взаємодії – це створення правил гри, за якими гратиме учень-сангвінік, і гратиме він у лідера. Але ж і лідер теж грає у певних умовах. І ось ці умови вчитель має йому окреслити і не у формі настанов, а у ігровій формі, що апелює до фантазії учня. Мова йде про ігрову програму твору, яка може стосуватися не лише асоціації, не лише змісту, а будь-чого, від посадки учня до його рухів, до піанізму, до поведінки за роялем в цілому. Все це можна прив'язати до умовного ігрового простору, в якому перебуває учень у цьому творі. Навпаки, флегматик дуже потребує постійної ініціативи педагога. Без неї він схильний, як то кажуть, впадати в астрал. Але педагог замість того, щоб просто виконувати роль бульдозера тяглового, він може знайти до флегматика інший підхід. Комунікація з флегматиком має раціональне підґрунтя, а це значить, що флегматик обожнює усякі головоломки. Він обожнює гру, в якій можна проявити себе як, скажімо, як криптограф, як дешифрувальщик, як людина, що опиняється в звичному йому просторі розумових рішень. І в спілкуванні з учнем-флегматиком доречно подавати свої настанови у формі загадок, у формі певної інтриги, що її має розв'язати учень. Головне те, що в такій формі можна оформити будь-яку ціль, будь-яку задачу педагогічного процесу, навіть емоційну, навіть фантазійну, а емоції та фантазії для флегматика – це є його якості, які потребують допрацювання. І тут працює принцип доемоційного через раціональне, через загадку, головоломку та інтригу. Навпаки, продуктивність роботи із меланхоліком забезпечується перш за все емоційним контактом. І робота з меланхоліком – це співпереживання спільних емоцій, які підказує, звісно ж, має підказувати сама музика. І у роботі з меланхоліком потрібно апелювати до фантазії, до асоціації, до переживань. І певні моменти, що потребують раціонального усвідомлення на перших порах, мабуть, краще подавати метафорично та образно. Звісно, без формування раціонального мислення та раціонального усвідомлення своїх дій і контролю над своїми діями не можна сформувати професіонала. Але ж будь-яка раціональна інформація може бути подана з емоційним або навіть ідеологічним забарвленням. До будь-якої раціональної інформації можна прив'язати якусь цінність, що є спільно цінною для вас та для вашого учня. Ну, найпростіший випадок – це авторитет. Якщо якийсь композитор є для
учня авторитетом з вашою допомогою або якийсь виконавець, то можна просто освятити цим священним ім'ям певну раціональну інформацію. Але є ще й простіший спосіб. Будь-яка раціональна інформація сприймається людиною як емоційна, коли подається емоційно. І раціональність чи емоційність – це властивості не змісту, а форми подачі. Це для меланхоліка, зокрема, перш за все, тон, який ви обираєте у спілкуванні із ним. І якщо цей тон обраний вірно, меланхолік зрозуміє все, що ви йому кажете. Взагалі, меланхоліки – це улюблений тип темпераменту у педагогів музичних шкіл, тому що уроки з ними є найзмістовнішими, найприємнішими, та, можливо, саме там найкраще проявляється творчість педагога. Але я сказав уроки і не сказав виступи, тому що меланхолік, як нестабільний темперамент, потребує спеціального допрацювання своїх якостей для того, щоб мати змогу показати їх на виступі. Тому меланхоліки – це досить часто такі музичні діти, які лишаються просто музичними для себе. Це, звісно, аж ніяке не обмеження по темпераменту. Обмежень за темпераментом взагалі немає. Людина будь-якого темпераменту може досягти чи не досягти певної мети. Це залежить зовсім від інших речей. Мова йде лише про схильність. І нарешті холерик, якого я лишив на десерт, як ви бачите, і це не випадково, тому що саме холерик є найскладнішим з усіх випадків. І найскладнішим не з точки зору ефективності кінцевої. Так, тобто холерики – це зовсім не ті люди, які найгірше грають на концертах, а досить часто навпаки. Саме вони справляють яскраве враження. Ні, просто холерик – це людина, яка віднімає у педагога найбільшу кількість енергії і потребує від педагога найвищої ініціативи під час уроку. Чому? Ось є взаємопов'язані причини. Перша з них полягає в тому, що у холерика гірше, ніж у інших темпераментів, працює гальмування. А я нагадую, що діяльність нервової системи – це комбінація двох імпульсів – збудження та гальмування. Якщо у флегматика переважає гальмування, у холерика переважає збудження. І це виражається в тому, що він і схильний постійно прискорювати всі дії у всіх розуміннях, і музичний темп, і, власне, рухи свої, і ініціативи, і рішення, і все він схильний прискорювати. І він дуже не схильний до контролю над своїми діями, адже контроль залежить від здатності розділити дії, зробити їх довільними, а холерик, відповідно, схильний до недовільності всіх дій. Тіло та емоції холерика схильні жити своїм активним життям поза контролем розуму його хазяїна. Це перша причина – схильність холерика до збудження та перезбудження і, відповідно, до недовільних дій, де ініціатива педагога має стати, по суті, єдиним фактором довільності дій, їх правильного розділення та членування і комбінації. Другий бік цієї медалі полягає у такій вродженій ваді холерика, як погана схильність до координації. Через перезбудження у фокусі рухової уваги холерика якась одна
або максимум дві дії, а наша з вами справа, гра на фортепіано, це комбінація багатьох і багатьох різних рухово-моторних дій. Для того, щоб скоординувати весь цей комплекс дій, потрібен додатковий час, який холерик сам від себе віднімає. І треба, щоб педагог дозволяв йому або навіть змушував його користуватись оцим додатковим часом. Педагог є диригентом холерика. Ось, власне, диригентські властивості у холерика у буквальному чи непрямому розумінні, вони потребують значного допрацювання, і диригентом певний час має стати педагог. Диригувати холериком не просто, не лише через те, що той пручається, але і через те, що при першій невдачі чи випадковості, яка може і не заслуговує зовсім на реакцію, холерик дуже схильний сумувати, заплакати, опустивши руки. Тому холериків, як правило, треба більше заохочувати, аніж критикувати, незважаючи на те, що підстав для критики вони іноді дають більше, ніж до заохочення. Але і тут я хочу нагадати, знову ж таки, що незважаючи на увесь цей жахливий анамнез холерика, холерики зовсім не є якимось найгіршими для музики темпераментами, а більш того, практика показує, що зовсім навпаки, серед видатних музикантів холериків дуже багато, вони там дуже помітні. Бачите, статистика начебто суперечить всьому тому, про що я говорив, але насправді ні. Тому що, по-перше, не існує темпераментів, непридатних до музики. Серед видатних виконавців є представники абсолютно всіх темпераментів. Про статистику я говорити не буду, бо її, звісно, не маю і навряд чи хтось її може мати. Але ми зараз говоримо про певні переваги темпераментів і про певні їхні вади, які потребують подолання. Але коли ми говоримо про видатних музикантів, ми можемо говорити лише про переваги, тому що всі вади типові для свого темпераменту вони успішно подолали. А, зокрема, холерик має перевагу, що, мабуть, в загальному контексті компенсує його вади. Це яскраве особисте емоційне відношення до музики. Адже саме це є, власне, предметом, є меседжем музики. Тому це справді головне. А тепер перейдемо до опису кожного темпераменту з точки зору його сильних боків, слабких боків та відповідного репертуару. Почнемо із сангвініка. Активний, стабільний темперамент, сильні його боки, енергія, а витривалість, ініціативність, впевненість, естрадна стабільність. Це найстабільніший, чи то, можливо, навіть єдиний, переважно стабільний на естраді тип темпераменту. Яскравість висловлення. Слабкі боки. Схильність до прискорення темпу. Неуважність до музичних деталей, зокрема до інтонаційних, емоційних, змістових деталей, до логічної побудови музичної структури, неуважність до логічного членування музики, погана здатність до гальмування, емоційна однородність,
погана увага до контрастів, схильність грати все одноманітно, з великим енергійним навантаженням. Відповідно, репертуар плюс, тобто репертуар, що репрезентує сильні сторони. Моторна, енергійна, ритмічна музика. Досить складна технічно, віртуозна музика. З погляду епох та стилів, віденські класики, музика 20-го століття, етюди. Зокрема, ще такий неабиякий жанр, як концерт з оркестром, де потрібна велика ініціатива соліста. Репертуар мінус. Повільна музика, де сангвініку буває нудно. Музика насичена деталями та контрастами. Цикл мініатюр, зокрема. Сангвініки більш схильні до великих форм. Романтична кантилена, зокрема. І романтична лірика в цілому. Поїхали далі. Холерик. Сильні сторони. Емоційність. Яскраві особисті прояви. Схильність до контрасту. Навіть до полярних емоційних станів. Увага до яскравих кульмінацій. До, як то кажуть, фрескового крупного письма. Артистизм. Все, що пов'язано із емоційним переживанням музики. Слабкі сторони. Схильність до прискорення темпу, знову ж таки, як типове для активних темпераментів. Координаційні вади. Я про це детально розповідав. Демотивація або схильність до демотивації. Емоційна нестійкість. Велика втомлюваність. Естрадна нестабільність. Репертуар плюс. Це, перш за все, будь-яка емоційна, яскрава, контрастна музика. І якраз в цьому випадку це як цикли мініатюр, так і, скажімо, якісь масштабні, крупні форми із значним контрастуванням їхніх розділів. І, звісно, це, перш за все, романтична музика. Але й не тільки, це ще й Бетховен, це ще й досить багато музиці 20-го століття, все, що пов'язане із яскравими афективними проявами. Репертуар мінус. Все, що пов'язане із певною стабільністю дій. Тобто, це, скажімо, єдність темпу в класичній сонаті. Це, взагалі, певна єдність в творах крупної форми. Це, знову ж таки, повільна музика, де треба тривалий час перебувати в одному стані. Це імпресіонізм, це споглядальна або медитативна музика. І, нарешті, це фактура з значною координаційною навантаженістю. Бо холерику важко впоратися із великою кількістю завдань одночасно. Наступний тип – стабільний, пасивний – це флегматик. І сильні його сторони такі. Власне, стабільність, тобто здатність перебувати тривалий час у певному стані, зосередженість, увага, раціональне мислення, розуміння структури
музики, і все, що пов'язане з організацією та контролем. А це дуже широкий спектр проявів, ви розумієте, що це може знадобитись у музиці будь-яких епох та стилів. Слабкі сторони. Схильність до вповільнення темпу. Певні емоційні обмеження. Емоції слід дорозвивати у сангвініка. Певні обмеження з боку уяви. Пріоритет раціональним аргументам чи то авторитету, ніж, як то кажуть, польоту фантазії. Несхильність до контрасту, до виразного інтонування деталей, схильність до одноманітності, як і у сангвініка, і саме через стабільність. Це зворотній ефект стабільності. Репертуар плюс. Це, звичайно, повільна музика різних стилів, але не тільки. Це поліфонія, зокрема музика і барокко, і 20-го століття. Це взагалі музика 20-го століття, що потребує додаткового раціонального осмислення. Це споглядальна музика, зокрема імпресіоністів, картинна музика. Те все, що потребує зосередженості та фокусування уваги. Репертуар мінус – це, перш за все, яскрава, емоційна, романтична музика, а також віртуозна музика, де потрібні яскраві вольові прояви. І будь-яка музика, що апелює до відкритого вираження афектів. І нарешті меланхолік. Нестабільний, пасивний. Як не дивно, ось такий абсолютний аутсайдер дарвінівського світу в плані виживання є, ну чи не, мабуть, що і не лідером в мистецтві. Я не буду, звісно, стверджувати таке, але кількість видатних митців, меланхоліків, говорить сама за себе. Це і Чайковський, це і Шопен, це і Моцарт, це і Рахманінов, і серед композиторів, і серед виконавців досить багато меланхоліків. Сильні сторони меланхоліка – це, перш за все, емоційність, переживання музики та багата фантазія. А ці сильні сторони проявляються у дуже багатому корпусі репертуару у музиці різних епох та стилів із, мабуть, що певним акцентом на романтичній музиці. Серед вад меланхоліка, перш за все, втомлюваність, і через це несхильність до великих програм, до крупних форм. Меланхолік більш схильний до мініатюри, тому що в нього швидко закінчується, перепрошую за це порівняння, бензин, паливо. Меланхолік швидко виснажується психічно і фізично. І зараз я скажу річ, яка може прозвучить трохи несподівано. Так, я казав про схильність до прискорення чи вповільнення темпу у інших темпераментів. А ось меланхолік з усіх темпераментів має найточніше почуття ритму. І, відповідно, він не схильний ні до прискорення, ні до вповільнення. Це пов'язане саме з балансом збудження та гальмування, оптимальним для музичного виконавства. Ось бачите, які дива нам відкриває меланхолік. Ну і репертуар плюс у меланхоліка – це, перш за все, такі універсальні жанри, як лірика та драма.
з акцентом на лірику і з певним акцентом на романтичній ліриці. А репертуар мінус – це все, що потребує значної стабільності та витривалості у різних аспектах – і у технічному, і у фізичному, і у психологічному. Тобто репертуар плюс меланхоліка – це, скоріш, мініатюри або цикли мініатюр. Це музика, яка побудована за достатньо яскравими контрастами, аби надати можливість меланхоліку відпочивати під час гри. І, знову ж таки, як не дивно, оптимальним чи одним з оптимальних жанрів для меланхоліка виявляється концерт з оркестром, де він може і відпочивати, і яскраво себе проявляти протягом відносно короткочасних його епізодів, де він є солістом. І на завершення нашої бесіди я хочу наголосити знову на тому, що ця класифікація і взагалі ця інформація – це не є щось таке, що ви ось зараз отримали, будете знати і прикладати до кожного учня для діагностування. Ні, ця класифікація – це те, що ви створюєте з кожним учнем кожного разу з нуля. Це те, що ви визначаєте в вашій особистій, особистому візаві, особистому спілкуванні із учнем. Інакше ця класифікація з інструменту пізнання та полегшення комунікації перетвориться на шори, які заважатимуть цій комунікації. Тому я пропоную вам користуватись системою ймовірностей відносно цього чи іншого учня, ймовірніше буде ефективною ось така стратегія. І будьте готові до помилок, адже досить багато представників одних темпераментів мімікрують під інших. Це, звичайно, стосується більш дорослих учнів, маленькі діти, вони, як правило, є такими, якими вони є, але ми маємо справу із різним віком, тому давайте визначати за допомогою цієї класифікації, будувати нашу педагогічну стратегію кожного разу з кожним учнем з нуля, начебто не було ніяких у нас знань про типи темпераменту. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.